першу половину жовтня над Південною Європою, в тому числі Україною і нашою Хмельниччиною, розміщається полоса підвищеного тиску. З нею пов'язана невелика хмарність, тепла погода, комфортна температура без опадів. Це в південній частині, а от північна частина Європи, там переміщуються циклони, пов'язані з ними атмосферні фронти. Періодично вони приспускаються до наших широт і впливають і на нашу погоду теж. Тому у перші ці дні ми відмічали значне погіршення погодних умов з черговим циклоном і його фронтами. Завтра, 5 жовтня, арктичне повітря ще продовжить обумовлювати погоду нашої області. На ґрунті місцями і повітрі заморозки 0,3 градуси морозу, а денна температура підвищиться до 11-16 градусів тепла. В наступні 4 доби погода збережеться без опадів, а температура підвищиться вночі до 50, в день до 15-20 градусів з позначкою плюс.